Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, з нами в марафоні. Пане Андрію, вітаємо. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Власне, по ситуації ранковій в Москві, сьогодні зранку безпілотники влучили в будівлі. Чи є у вас інформація з приводу цієї події? Що в Головному управлінні розвідки України можуть повідомити українцям? Так, справді гарні новини. Всіх тішить. Тут те, що бавовна відбувається в Москві безпосередньо в тому квадраті, де знаходяться ключові установи сектора безпеки і оборони держави-терориста, держави-агресора, означає, що, власне, навіть такі об'єкти і небо над ними вже не контролюються, власне, з режимом Путіна. Ми одночасно спостерігаємо багато бавовни в різних куточках на тимчасово окупованих українських територіях. Про Крим ви в сюжеті згадували. І паралельно, власне, мова йде про Москву. Це процес, який буде тривати і буде набирати обертів, поки рашисти не заберуться геть з українських територій, не відновиться, власне, справедливість в рамках міжнародного права, міжнародно визнаних українських кордонів. Так само ми зазначали, ви щойно точково торкнулися цієї теми, що зранку окупаційна влада Криму так само повідомляла про удари безпілотників, які, зокрема, знищили склад боєприпасів в Джанкойському районі. Міноборони Російської Федерації повідомляли про те, що атакували 17 безпілотників, і всі були збиті, але склади горять. Якою інформацією можете поділитися з приводу ранку в Криму сьогодні? Ранок в Криму вже традиційно для окупантів, власне, є пекельним таким із вогником. І, безумовно, настрої серед особового складу, серед окупаційної адміністрації від цих подій не покращуються. Багато хто з них вже вивезли свої родини. І ті, хто не зробили цього, не зробили тільки тому, що їм не дозволяють наразі. Але, в принципі, у ворога формується стійке розуміння, що Крим для них – це точно не тил і небезпечна територія. В принципі, правильне розуміння в їхніх силах поки що добровільно, якомога швидше покинути українські півострови. Пане Андрію, а яка зараз ситуація на нелегітимному Кримському мосту? Росія заявила про часткове відновлення руху, однак кілька разів міст закривали. Що там відбувається? Насамперед, незаконна конструкція, ви правильно зауважили. А це означає, що конструкція вкрай нестабільна, як і інші об'єкти, які використовуються для логістики, постачання особового складу і техніки, сил і засобів ворога для участі в загарбницькій війні проти України. Це означає, що іншим людям, які не причетні до окупації України, до воєнних злочинів, слід уникати користуватись такими небезпечними і незаконними конструкціями. Ця конструкція – це не цивільний об'єкт. Це об'єкт, який використовується агресором для перекидання сили засобів, для того, щоб вбивати українських мирних мешканців і українських захисників і продовжувати окупацію українських територій. Тому, власне, і в даній ситуації думати, що з ним буде все гаразд в майбутньому, було би помилковим. Ми таки не думаємо. Давайте ще одну тему зачепимо. Білоруський диктатор Лукашенко заявив, що бойовики Вагнера проявляють ініціативу щодо нападу на Польщу. Як ви оцінюєте такі заяви? Чи є це реальною загрозою, чи дезінформацією, чи методом залякування Російською Федерацією і Білорусією так само? Це, в принципі, прогнозовані речі. Ми від початку, коли тільки з'явилася інформація про можливе перебування вагнерівців в Білорусі, йшла мова про те, що один з напрямків їх використання – це постійно дратувати і нервувати, власне, сусідів країни-члени НАТО і Європейського Союзу. Якщо говорити про серйозність цих погроз, даруйте, сьогодні у колишнього ПВК, чи насправді воно ПВК ніколи не було, цього угруповання вагнерівців, немає достатніх сил і засобів для того, щоб реально становити загрозу для, наприклад, Польщі. А якщо б такий крок відбувся, він був би самовбивчим для цієї структури. Я переконаний, що армія Польщі лише б
скажімо, зраділа подібним випадкам і швидко вирішила б всі ці проблеми. Але в цілому, як ви бачите, наскільки серйозно ставляться до цієї інформації наші партнери, з якими, мені чомусь здається, що ви тримаєте зв'язок в Польщі і, зокрема, в Балтійських країнах? Ну, безумовно, тримаємо зв'язок і відбувається активний обмін інформацією, взаємодія і координація. Ніхто цю проблему не перебільшує, але, звичайно, відстежують, моніторять і готуються. Так чи інакше, мова йде про терористичну організацію, яка знаходиться на території вже іншої держави. Серед членів цієї структури багато людей, які чинили воєнні злочини, які мають серйозний воєнний досвід. Тому, безумовно, зважати на цей фактор потрібно, і що і, власне, відбувається. А можемо говорити, скільки їх там перебуває і яка кількість техніки? Заявлена кількість 10 тисяч наразі є більше декларативною, там їх стільки немає, але якби пересування ще відбувається. Стосовно озброєння і техніки, переважно озброєння і техніка залишається під час виходу з тимчасово окупованих територій, власне, в окупаційному корпусі. Більшість озброєння залишається саме там. Після того, як Путін відмовився від використання цих додаткових резервів, маю на увазі ПВК «Вагнер», чи не готовий він знову ж таки оголошувати мобілізацію в країні, де вони будуть брати додаткові сили і резерви? Ну, не так він відмовився, як відмовились самі вагнерівці, тому що пропозиція підписувати всім контракти з так званим Міністерством оборони Шойгу, вони були, залишаються актуальні. Інша справа, що переважно бойовики Вагнера цією пропозицією не скористались. А що стосується мобілізації, вона на Росії не припинялася. Мобілізаційні заходи приховані, відбуваються і тривають весь час. Є суттєві зміни правових актів, які полегшують мобілізаційні заходи, приховані в тому числі для всіх каральних органів і Міністерства оборони. І щомісяця в тій чи інший спосіб залучається тисячі нових бойовиків, рашистів для війни проти України. Про офіційну публічну мобілізацію чи публічну часткову мобілізацію наразі мова не йде. Звичайно, путінський режим буде пробувати це відтягувати, але такий інструмент і такий сценарій теж можливий. Ну і тут щойно з'явилася, як на мене, сумна новина для тих росіян, які все ж таки намагалися уникати мобілізації. Путін підписав закон про підвищення на 5 років ось цього віку перебування у запасі. Там декілька категорій, але це стосуватиметься на Росії кожного. Дякуємо, пане Андрію, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами у марафоні.